Підвищити податки для найбагатших хочуть в Іспанії, аби в бюджеті були гроші для подолання наслідків коронакризи. Країна дуже постраждала через пандемію, там більш ніж мільйон інфікованих і захворюваність зростає. Тож, попри економічні наслідки, урядові довелося знову посилити карантин. Суворі обмеження від листопада планує запровадити і Німеччина, там теж спалах недуги. А в Італії нові карантинні заборони спричинили багатотисячні протести. Ольга Головіна, детальніше. Рим повстав. Столиця Італії зазнала цієї ночі небачених останніми десятиліттями протестів. Люди, обурені рішенням влади посилити карантинні обмеження, вийшли на несанкціонований мітинг. Правоохоронці розганяли римлян водометами. Ви розумієте, на нас без жодної причини напали з водометів. Ми склали банери і підняли руки, коли вони почали поливати нас. Ми злякались і утекли. Від понеділка в країні закриті басейни, спортзали, кінотеатри та театри. Бари і ресторани працюють лише до 6-ї вечора. Соціальна напруга в Італії зростає попри те, що уряд обіцяє додатково надати 5 мільярдів євро тим галузям економіки, які найбільше постраждали через карантинні обмеження. Трусить від протестів не лише столицю. Днями демонстрації з грабунками спалахнули в Мілані та Турині. Ми не можемо мати громадян класу А та громадян класу Б. Ми всі маємо право приносити їжу нашим дітям, але зараз такого не відбувається. В Італії за минулу добу зафіксовано 22 тисячі нових заражень коронавірусом. У відділеннях інтенсивної терапії закінчуються вільні місця. Тип пацієнтів дуже схожий на той, що був у першій хвилі, але середній вік нижчий і становить близько 60 років. Можна сказати, що вірус поширюється частіше серед членів сім'ї. У французькому Ліоні вже немає вільних місць у лікарнях. Хворих на COVID-19 везуть на захід країни. Сьогодні увечері Еммануель Макрон має звернутися до нації. Очікують, що президент Франції оголосить про запровадження загальнонаціонального карантину. Рекордна кількість заражених нині зафіксована в Польщі – майже 19 тисяч. У Німеччині та Чехії – зо 15 тисяч. Ангела Меркель з очільниками федеральних земель сьогодні має вирішити, яким чином реагувати на поширення пандемії. За інформацією, яка потрапила до преси, уряд має намір зачинити бари, спортивні зали, кінотеатри. Школи і дитячі садки мають працювати. У ВООЗ невтішно констатують, кількість інфікованих у світі за тиждень найбільша від початку пандемії – майже 3 мільйони. Тільки у Європі цього тижня порівняно з попереднім на третину більше заражених, а добова кількість смертей зросла на 40%. Стоїмо в Міністерстві здравоохоронення, вже дві скорості. І ніхто не виходить взагалі. У Росії рекордне за день число померлих – 346. Напередодні в Омську машини швидкої допомоги привезли хворих до стін місцевого департаменту охорони здоров'я, оскільки в більшості лікарень міста відмовилися приймати пацієнтів. Мовляв, немає місць. Після акції протесту інфікованих таки вдалося шпиталізувати. Відсьогодні в країні запроваджене обов'язкове носіння масок. Ольга Головіна, програма «Вікна СТБ».